Так, що, йдемо? Давай. Я народився поїздить. А як там було? Ну, дідусь з Гуляйполя і бабуся. І я з Гуляйполя. Я ж народився в Гуляйполі. І дідусь, бабуся, і татусь жили в Гуляйполі. Ініціатива Гуляйпільської старожитності, ну, ми так виводимо її заснування від 2014 року, сторінка з'явилася в 2015 році. Умовно кажучи, я, будучи випускником із ТФАКу, розумів, що дуже мало насправді якісної інформації, якісних досліджень в регіоні саме. Якщо Запоріжжя, обласні центри більш-менш мають якісь студії, якихось дослідників, які вивчають ці міста, то регіон дуже мало досліджень. Насправді. Коли говориш Гуляйполе, одразу асоціація – це Нестор Махно, центр анархічного руху, без сумніву. Це насправді дуже позитивна історія, тому що сама постать Нестора Махна, вона дала Гуляйпільській громаді оцей консолідуючий чинник. По-друге, цей завод ще цікавий тим, що на цьому підприємстві почав працювати, власне, молодий Нестор Махно, майбутній всесвітньо відомий анархіст і практик анархізму і керівник повстанської армії України анархічної, власне. І він працював на цьому заводі Якова Крігера, спочатку як помічником майстра. І, власне, цей завод був такий стратегічним підприємством вже в контексті Української революції і Махновщини. Можна по-різному ставитися до Махна, можна бути там гетьманцем, державником, можна бути там, не знаю, демократом і так далі, можна бути анархістом чи там ще кимось, чи соціалістом, але сам факт наявності в міста такої потужної, харизматичної фігури, яка внесла величезний історичний пласт в українську революцію, відчувалася ця якась така, певна згуртованість навколо цієї постаті, навколо спільних практик якраз революційних, бо фактично в кожній родині були представники, учасники Махновського руху, які були в Махновській армії, тобто там Гуляйполя, махновці там типу умовно. Зараз, коли люди сильно розпорошені в евакуації, є переміщеними і в межах України, і за кордоном, махновці між собою спільну мову знайдуть. Ми дуже багато чого втрачаємо якраз в контексті від'їзду людей, зникнення населених пунктів, міграції населення і попросту під ногами величезна кількість інформації, яку ніхто не фіксує. Душа історика не могла спостерігати той факт, що дуже багато інформації попросту перекручується, подається неправдива інформація. Це той формат, коли я не міг цим не займатися. Ми об'єднали невелику кількість, але це були такі люди, яким було небайдуже, це були не обов'язково історики. Були як і професійні історики, там із міста Запоріжжя, мої колеги. І переважно це були люди на містах, в селах, яким було цікаво історія своїх населених пунктів, які прагнули щось вивчати, досліджувати, фіксувати. І от ми, власне, об'єднали таких людей, почали працювати, їздити в експедиції, займатися фіксацією. Паралельно ми почали давати через соцмережі, зокрема, людям якісну, перевірену, підтверджену інформацію. А я стала, постояла, поки вода устоялась. Аго! Взагалі в нас така антропоцентрична, ми про людей більше, про людей, які населяли, які творили цю історію. Ми зрозуміли, що запит на це є. І, власне, не могли, з того часу не могли зупинитися. До повномасштабного вторгнення, в принципі, ми їздили в експедиції і Донецька область. Тобто це оцей, умовно кажучи, степовий такий фронтир. Він цікавий своєю різноплановістю, цікавий різними людьми, які сюди приїжджали.
Один з ключових наших таких напрямків – це оцифрування якраз родинних архівів, окрім усної історії, запису усних історичних свідчень, фіксації старожилів, їхніх спогадів. Це ще і оцифрування якраз родинних архівів. Це прям такий величезний масив нашої роботи, це займає досить багато часу, бо не лише оцифровка родинних архівів, а ще й вивчення їх, тобто індексування, вивчення тих фото, хто на них зображений, історії людей і тому подібне. І через ці фото розкручування величезної кількості крутих просто насправді історій, які стосуються конкретних населених пунктів, регіону, міста. Це він. Це дядько Сухина Петро Феофанович. Я не знаю, що це за рушник був. Це баба вишивала ще в дівоцтві. Ткала, домоткане полотно, я його вибілила, звичайно, за роки. Вибілила, вистріла. Знову ж таки, це в дівоцтві. Це актуальний напрямок роботи, бо це матеріали, які наразі є найбільш загроженими. Вони зникають в контексті, зараз зникають особливо в контексті повномасштабного вторгнення, бо ці матеріали лишаються дуже часто в будинках, люди їх не вивозять, не евакуюють. І вони зникали і до цього умовно після смерті представників старшого покоління, якась бабуся в селі померла, ці матеріали дуже часто лишалися в будинках, будинки розбиралися, продавалися, заїжджали інші родини, і дуже рідко це евакуйовувалося нащадками. І ми втрачали просто колосальний масив інформації. Це фото, це якісь документи, це якісь листи, епістолярія, фронтові листи. І до часів Другої світової, і Перша світова ми знаходили листи. Тобто унікальніші матеріали, насправді, які є оцими, популярно говорити на Заході, его-джерела, або джерела особового походження. Скажімо так, це живіша історія, це те, що дає можливість безпосередньо відчути людей в минулих епохах. Це фото, це якісь документи. Ой, Боже, Боже, уроди Боже, жито пшеницю, всяку пашницю. Він сюди махне, пшениця росте, він сюди махне, житечко цвіте. Добрим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб була весела хата, щоб було грошей багато, щоб вам їлося і пилося, щоб вам добре всім жилося. Якщо зараз говорити вже в контексті повномасштабного вторгнення, це фіксація, така тотальна фіксація якихось історичних ландшафтів, архітектури, будівель, бо руйнації жахливі, тобто прильоти кабів і не кабів, і всього іншого. Ця церква, вона, скоріш за все, була закрита в 30-х, і оцю штуку зверху добудували і зробили з неї млин. Фіксація цього, фіксація решток декоративно-прикладного мистецтва. У широкому розумінні етнографічний матеріал, який ми теж збираємо, бо дуже часто він просто лишається, його просто кидають в цих селах, з яких зараз, на жаль, люди від'їжджають в контексті російського вторгнення. Ми фактично спеціально поїхали в Гуляйполе. Гуляйполе, щоб розуміли всі, це фактично до центру міста, це там десь 7-8 кілометрів від лінії зіткнення. Була жінка, в архівах якої були фото, на яких зображена дружина Нестора Махна Галина Кузьменко, часи її роботи у місцевій школі. Це такі унікальні матеріали, які треба забирати. Вона жила на першому поверсі в будинку, в багатоквартирному. Ми взяли ці ключі, я взяв цю людину, яка вона залишила ці ключі, і ми поїхали, в її квартиру, щоб забрати ці альбоми. Виявилося, що вхід у під'їзд закритий на інший замок, від якого в нас немає ключів, чи там взагалі він заварений. В цей час йде обстріл по місту. Пішли до нього додому, забрали драбину. Вікна давно вже вибиті після прильотів, вони закручені, всі вікна фактично закручені цими листами ОСБ. Ми такі, просто так збоку, якщо на це подивитися, так під'їхали до будинку на машині, подьоргали двері, пішли на сусідню вулицю, взяли драбину, вертаємося назад, ставимо драбину до вікна. Я такий в шоломі, він просто такий в якомусь спортивному костюмі, я в броніку, в шоломі, залазимо до вікна, викручуємо саморізи, розбираємо вікно, залазимо у вікно, шаримося там по квартирі, шукаємо ці альбоми, вилазимо з вікна, ставимо назад цей щит, закручуємо його саморізами, забираємо драбину і йдемо далі. В результаті виявилося, що вона їх все-таки забрала, напевне, з собою, тому що альбомів ми не знайшли. Це теж протирадіаційне, десь з 70-х років, на випадок атомної війни.
У нас в Запоріжжі ми зробили реставраційну лабораторію. Це теж був грантовий проєкт. Ми обладнали повністю приміщення під роботу, фактично з деревом, частково з металом, для реставрації якраз таких от речей. Тобто, якщо ми вивозимо такі пошкоджені якісь речі, чи війною пошкоджені, чи просто часом пошкоджені, але це там з прифронтових, де люди вже виїхали і кажуть, що ми вже не повернемося, забирайте. Тобто там якесь може бути дзеркало, та ж скриня, там стілець якийсь, там ще якийсь комод. Наразі такі речі після проходження реставраційних робіт, вони пакуються і фактично зберігаються в нас умовно у фондах, в сховищі, на складі. Ми дуже багато маємо знищених музеїв, а це, там щось треба експонувати. Тобто треба про щось показувати, про цю локальну культуру, про українців, які тут мешкали і так далі. І, власне, це те, що Росія прагне робити, тобто це знищення культури, затирання ідентичностей локальних, загальнонаціональної ідентичності, тобто знищення мови, культури, історії. Плаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Таку пісню співала ще. Більшість населених пунктів прифронтової зони, вони не відновляться. А виходячи з цього, якщо вони не відновляться, якщо люди не повернуться, то фактично ми втратимо всю історію про ці населені пункти. Це величезні села, це міста такі, як Гуляйполе, там Оріхів. І ми втратимо фактично не лише ці міста, ми втратимо ще й пам'ять про ці міста і про ці населені пункти.